Парижі 20 станцій метро, які ніяк не використовуються. Одна з найстаріших, Круа-Руж, була відкрита у 1923 році та закрита перед Другою світовою війною. Проект «Переосмислити Париж» подарував забутій станції нове життя. На Круа-Руж відкриють перший у світі бар-ресторан в метро, який носитиме ім'я «Термінус». Майбутні власники планують задіяти обидві платформи станції. Одна буде баром, друга – рестораном. Також обіцяють креативно обіграти два потяги між платформами. Перших клієнтів «Термінус» прийме через 2 роки. Все нове, добре забуте, старе.